Наскільки, пане Володимире, є раціональне зерно в словах Павла Клімкіна про те, що потрібно десь шукати опозицію, не опозицію до Меркель, але принаймні політичні сили і політичні конструкції вибудовувати, які могли би завадити Меркель тиснути на нас напряму і розмовляти з позиції сили? Павло Клімкін, він досвідчений дипломат, він поганого не порадить. Зеленському знову щастить, так? На фоні неоднозначного виходу Сполучених Штатів з Афганістану, Байдену би зараз вкрай знадобилася гарна якась, навіть міні-перемога. Цією міні-перемогою може бути, власне, і візит Зеленського до Вашингтону, якщо правильно його розіграти. З Меркель складніше, тому що 23 серпня, в переддень нашої незалежності, і так співпало, в день підписання пакту Молотова-Ріббентропа в 1939 році, так от 23 серпня цього року буде повністю завершено фізично «Північний потік-2». Символізм дуже... Ну, так буває в історії, хоча інколи це хтось старається, щоб саме так це відбулося, так? Вірогідно, на початку вересня він може навіть вже пройти сертифікацію, можливо, в жовтні. В вересні ми чекаємо вибори до Бундестагу Німеччини. Меркель піде, тобто це 99%. Вона робить фінальне турне спершу до Росії, до Москви, а потім через два дні, 22 серпня, до України, в переддень запуску «Північного потоку-2». Це не просто якийсь візит прощання та чи візит вичливості. Це завершальне турне, яке розпочалося з першим візитом Зеленського до Меркель, де Меркель йому чітко повідомила, що хлопче, Північний потік-2 буде добудований. Те саме, що йому казали перед тим американці. І це дуже прикра історія для Зеленського, бо він вже в історії на рівні з Кучмою і Кравчуком, які здали ядерну зброю. Так от Зеленський як президент здав Північний потік-2. Він здав газу транспортну систему України і здав останній стратегічний актив України в обмін ні на що. Ну, слуги народу оцінюють інакше. Вони згадують відсоток будівництва Північного потоку при Петру Порошенку. Кравчук і Кучма теж по-іншому розповідали, що то я підписував, ну, а то я готував. Тобто, але тут же до того шпиняють один одного. Тарас.